Дорожньо-транспортна пригода за участю аж 5 легкових автомобілів сталася у середу неподалік Тернополя. Автівки зіткнулися при в'їзді в обласний центр зі сторони Великої Березовиці. Один із учасників ДТП, не бажаючи показувати на камеру обличчя, розповів, як усе трапилось. Їхала колія автомобілів, череда автомобілів їхала. Їхали зі швидкістю 45-50 кілометрів. І тут переді мною Volkswagen побачив, що затормозив. Я в свою чергу натиснув на тормоза і зупинився біля Volkswagen десь за 2 метри. І тут через долю секунди відчуваю страшний удар ззаді, і мене кидає на Volkswagen. Буквально через долі секунди другий удар, і аж автомобіль підлетів вверх. Ну і так сталося. Падав сильний дощ. Ну, я кажу, всі їхали уважно. Близько 10-ї години ранку на місце ДТП прибули працівники Державтоінспекції, які з'ясовували причини зіткнення автомобілів. Внаслідок даних дорожньо-транспортної пригоди ні з водіїв, ні пасажири травм не отримували, а саме тільки відбулися механічними пошкодженнями автомобілів. За дане порушення, саме це допущення, недотримання дистанції, яке що спричинило дорожньо-транспортну пригоду. На водії складено адміністративні матеріали та будуть нести відповідальність за дане порушення. Рішення приймає суд. Василь Барановський вкотре закликає водіїв бути уважними за кермом автомобіля і дотримуватись безпечної дистанції між транспортом задля уникнення дорожньо-транспортних пригод на дорогах.